Це перша середня група. Тут 25 дітей віком від 5 до 6 років формують та виробляють пряники. Дарині Казанцевій 5 років. Дівчинка розповідає, для кого робить печиво. Роблю пряники для всіх дітей, бо вони всі люблять пряники їсти. Ми сьогодні робимо гарну справу. У другій середній групі діти з вихователькою Юлією Васюник виготовили 50 пряників. Сьогодні в нас прийшло 23 діток. Ми виховуємо доброту в дітей. По-друге, сприяємо дрібної моториці. От. І, звісно, гарний настрій. Вихованець Лук'ян Васильківський зробив 3 пряники. Я зробив 1 чоловічка і 2 сердечка. Для тих діток, що не мають мами і тата. Я думаю, їм дуже сподобається. У ясельній групі сьогодні 20 дітей. Вони виготовили 30 пряників. А це кухня дитячого садка. Тут напередодні кухарі замісили тісто, а тепер випікають першу партію пряників. Це більше сотні штук. Кухарка Світлана Кравчук розповідає, напередодні замісили 12 кілограмів медово-імбирного тіста. Використовую тільки натуральні інгредієнти, свіжий мед натуральний, масло, мука, яйця, какао. Це замісили так, щоб дітям воно не липло до рук. Акцію «Ми, помічники Святого Миколая» у третьому садочку ініціювали батьки. Вперше провели її торік, розповідає завідувачка цього дошкільного закладу Ольга Довбенко. Ця благодійна акція повністю за кошти батьківських комітетів. Це батьки запропонували нам, таким чином вони хочуть в дітей розвинути доброту, почуття відповідальності. Наші батьки самі закупили продукти, кухарі наші тільки замісили тісто, а все решта – робота наших дітей. Цього року ми домовились з 2 будинками для діток, ми туди відвозимо тістечка і також ще дуже радо нашу пропозицію прийняла організатор акції «Життя без меж» Олена Ковар для дітей з особливими освітніми потребами. Ще ми туди корзинку подаруночків відправимо. Після того, як діти розмалюють і запакують пряники, їх розвезуть вихованцям інтернатів 18 грудня. Марія Котенко, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль.